вітаю всіх. Попереду нас чекають дійсно насичені вихідні. Сьогодні завершення робочого тижня, а це говорить лише про те, що ви дивитесь проект «Вечір п'ятниці» на Першому міському. В студії наживо працює Максим Трофімов. І просто зараз поруч зі мною знаходиться незвичайний гость, який завітав до нашої студії. Для всіх тих меломанів, які насолоджуються звуками улюблених гуртів та виконавців, та ніколи не замислювались, що ж там відбувається у студіях звукозапису, сценах концертних залів та стадіонів під час концертів. Чому звуки одного виконавця нас змушують покриватися мурахами та відчувати естетичний оргазм, а інші треки ми взагалі не хочемо слухати? Та чому деякі музичні інструменти коштують як автівки, а на інших вказано «зроблено на меблевій фабриці»? Людина, завдяки якій музиканти знову закохуються у свої вже побиті життям інструменти. Олександр Міняйло, гітарний майстер, музикант. Вітаю вас. Привіт. Перш за все, я хочу завдячити вам за таку незвичну професію і за те, що завітали до нас у студію. І хочу насамперед задати питання. Чи не вже потрібно щось налагоджувати, міняти чи ремонтувати у гітарі в процесі гри на ній? Так, це, скажімо, время от времени, даже новые инструменты требуют какого-то ухода, обслуживания и, ну, особенно вот, например, скажем, та часть, которая вот на грифе, скажем, находится, вот, накладка, лады, то есть накладку пропитывают лимонным маслом, как правило, ну или есть еще некоторые виды масел, с целью, чтобы предотвратить пересыхание, как бы избавиться от каких-то нежелательных таких моментов. Плюс, скажем, металл об металл трется, то есть струны металлические, лады металлические, они изнашиваются друг об друга. То есть струны меняются само собой, это где-то раз в два месяца стабильно. Если играть чаще, то, может быть, раз в месяц приходится это делать. И лады. Лады изнашиваются, они тоже, скажем, появляются какой-то износ, то есть ямки такие своеобразные, характерные. Які потім впливають на якісь звучання? Да, они просто перестают звучать, звуки, ну, как бы такие, скажем, прерывистые, можно услышать, это будет. Мы, звичайно, подключили гитару, якщо можна продемонструвати. Ну да, это одна из гитар, которую принесли поремонтировать, потому что у него проблема. Некоторые звуки просто не берутся, ну, уже не звучит. Тобто вже відпрацювали свій час. То есть это видно вот такие вот характерные призвуки. То есть нота практически не звучит. Ну, то есть если здесь еще нормально, вот. И при подтяжках она просто уже не звучит. То есть это лады либо меняются, либо шлифуются, если позволяет еще высота. Тобто є ладов, да. Процедура, якою ви володієте, так? І да, яка... ну есть, скажем, инструменты и технологии, которые позволяют избавиться от любых проблем, в принципе. Нет таких поломок, которые нельзя исправить. Как бы... Можна задати запитання, да. Який максимальний дефект? Тобто вам можуть принести гітару, ось я бачу приклад у нас. На столі, коли... Отломана голова грифа. Тобто це не каже про те, що інструмент вже потрібно викидати чи спалювати його? Ні, його можна відновити? Наприклад, похожа проблема ось тут, ось, якщо видно там. Скажімо, як говорять музиканти, такий гриф просить кушати. Да, пам'ятаю, такий жарт був в дитинстві, да. З приводу кросівок, коли підошва теж відпадала. Тобто... Здесь... Просто был удар, и поэтому оно ломается. Естественно, если сильно большое усилие какое-то приложить, дерево есть дерево, оно не выдержит этого. Как бы, поэтому гитары нужно беречь, за ними нужно и ухаживать, и но стараться. Это самое неаккуратное Да, это случайность, это просто неудачное стечение каких-то обстоятельств. То есть человек, например, поставил ее куда-нибудь под стеночку, это самый первый случай, когда она всегда упадет. Если уже и ставите под стеночку, ставьте не вот так хотя бы, а вот так. То есть центр тяжести у нього буде, ну, розположен там, і поэтому. Так, і ви там приготували приклади, а саме на столі вже гриф, який, ну, да, відремонтований, перелакірований, там мінявся анкер. Тобто і брус дерева, з якого саме матеріал, з яким ви працюєте? Да, это красное дерево, то один из самых распространенных материалов в мире для изготовления гитар и грифа в том числе. Ну, такое дерево, оно растет, естественно, в тропических там лесах.
в Америке и так дальше. То есть, но это дерево, оно заготовлено особым способом. То есть оно сушилось, ну, как бы, естественно, сушка должна быть у дерева, которое, из которого потом будут делаться музыкальные инструменты, для того, чтобы гриф не вело там. Ну, то есть если дерево недосушено или высушено в специально сушильной камере там, за несколько суток, да, там, то это, конечно, ну, ненадолго такая гитара. Олександр, я першим питанням було, про які самі частіше дефекти трапляються на гітарі, які, з якими матеріалами працюєте. Завжди ви дуже досконало намагаєтесь відповісти на питання. І я хочу запитати вас, як ви прийшли до професії гітарного майстра, тому що бачу, ви володієте і не тільки теорією, але й практичними знаннями і навичками праці і з деревиною, і з металом, і, мабуть, ще й електроніка. Яка саме історія набуття вашої професії? Ну, так вийшло, що ця професія, вона, как бы, требує несколько образований, скажем так, желательно, да? То есть у меня просто, я по образованию электротехник, контрольно-измерительные приборы и автоматика изначально, да, вот электроника. Поэтому, скажем, электронная часть для меня тоже как бы тут как 5 копеек. Это ваша стихия? Сложного. Да, это просто очень простая схемотехника для специалиста. А остальное – это столярное дело, это то, что я получал с детства, скажем, начиная там с самого раннего детства, там у бабушки в селе, там, скажем, ну, много приходилось работать различными инструментами, то есть это все было, и была такая практика. До самого детства. С детства, да? Да, это с самого, я даже не знаю, мне там, может, лет 10 было, мы уже что-то там строгали, пилили, сверлили. Оттуда начинались минимальные какие-то навыки, которые потом со временем развивались, ну, поэтому, ну, и покупался инструмент, то есть плюс... Ну, мабуть, потрібно ще і мати якийсь досвід музичної гри. Обов'язково. Тобто я з дитинства увлікався музикою, увлікався електронікою, увлікався столярним ділом. Так просто произошло, що це все привело к тому, що я зараз займаюся ремонтом і реставрацією музикальних інструментів. І, как бы, ну... Всі ті знання, які ви набули за життя, вони саме зараз в нагоді вам. Так, вони зараз полезні, вони, как бы... Ви їх використовуєте. Да, да. Скажіть, будь ласка, щоб трошечки, може, розбавити гумором наш ефір, хочу запитати, якісь гумористичні сторінки чи казуси трапляються в житті людини з такою незвичайною професією? Казуси? Ну, бувають случаї різні. Може, один із таких случаїв необычних, коли... Например, группа Зевьё гастролировала по Украине, они заехали в Кривой Рог, сломали себе гитару, вокалист Мирослав Кувалдин, ведущий сам один, долгое время работал там, да, он вокалист этой группы, и, ну, так получилось, они обратились ко мне, я буквально за 2 часа эту поломку исправил, они ехали на концерт, буквально там, из, ну, скажем, с моей мастерской, они поехали просто через 10 минут, там уже был концерт, и все просто прошло нормально, да, поэтому люди довольны, уехали, все, хорошо. Тобто екстрена допомога, швидка допомога обличчя Олександра для музик буде не зайвою. Скажіть, будь ласка, на початку ефіра казав вже, що інструменти чомусь для пересічного обивателя коштують. Один інструмент може коштувати, як автівка, декілька тисяч доларів, а деякий інструмент з позначкою, зробленою на мебловій фабриці, може коштувати 100 гривень. Чи є різниця і чому така різниця? Звісно, різниця велика між інструментом за 3 тисячі доларів і між інструментом... Крім цінника. Ну, звісно, це буде і в звуці, і в зовнішньому виді, і в надіжності. И во всем буквально, то есть долговечности материалов. То есть, конечно, в дорогих инструментах используются более дорогие материалы. Все, буквально все, что можно увидеть на этой работе. И это, насамперед, я розумію, це примха саме майстрів, які виготовляють інструменти, чи фабрик, чи це якість звучання, це впливає на... Скажем, ну, на любого покупателя, на любой, любой товар, на любого потребителя, да, как говорят. То есть, есть люди, которые хотят лучше получать товары, они готовы платить за это деньги, поэтому мастерские и фабрики, естественно, выпускают и дорогие инструменты, и 5 тысяч долларов, и больше. Ну, сама цель не цена, а якість, мабуть, звучання, зручність виконання творів. Ну, скажем, до 2-3 тысяч долларов разница еще будет какая-то, ну, да, там.
после, то есть уже, ну, это уже больше там за какой-то специфический там момент, может быть, там какой-то имена, модель какого-то очень знаменитого музыканта, может быть, эти уже какие-то, знаете. Олександр, ви так впевнено оперуєте цінниками 3-5 тисяч. Скажіть, будь ласка, який найдорожчий інструмент, який ви тримали в руках, який ви ремонтували? Который ремонтировал, $3200 було максимально по ціні, да. Ну, щоб ще трошечки надати нашим глядачам живих нот, я прошу виконати, може, щось. Ви казали, що ви не тільки майстер, а ще й музикант. Якщо можна, декілька акордів. Конечно же, тяжело что-то сыграть такое путь толковое, поэтому, скажем, оставим ее в покое. Але інструмент співає у ваших руках, і це свідчить про те, що ви не на словах, але й на ділі, і не тільки ремонтуєте і виправляєте дефекти в інструментах, але й граєте. Тому що людина, яка володіє столярним ремеслом або електротехнікою, не може виявити дефекти, так і 100% справитись з поставленою задачею. Скажіть, будь ласка, географія ваших клієнтів, чи можливо хтось з видатних, ви вже казали, Мирослав Кувалдін, хто ще з видатних? Из выдатных были, не, ну я не буду там всех назвать это как-то. То есть, в принципе, география вся Украина плюс, ну там, не знаю, с Черногории одна была гитара. Но это опять же наши криворожане, которые просто разъезжаются по миру, они потом всяческими способами по знакомству пересылают сюда гитары, там переправляют через маршрутки, поезда и так дальше. Ну и с Москвы там один раз было тоже. Ну, в принципе, а так все остальные города Украины, Одесса, Киев в том числе, хотя в Киеве там своих мастеров хватает, но бывает, так случается, присылают из Киева, да. Сейчас вот есть несколько заказов с Киева. Хочу ще запитати, коли ви тримаєте в руках дорогий інструмент за декілька тисяч доларів, коли ви її, ну, якщо можна так сказати, розтинаєте, так завжди потрібно в якихось випадках, я так розумію, що щоб виправити дефект, розібрати майже вщент гітару. Да. Скажіть, не тремтять руки чи хвилюєтесь ви, коли таку дорогу гітару тримаєте? Як ви себе відчуваєте? Хорошо відчуваю, то есть, вполне спокойно. Дело в том, что если знаешь, что ты делаешь, то это все не проблема. Ну, вперше це було, ви хвилювались? Впервые, да, это было, ну, конечно, дискомфортное ощущение. Ощущение вдруг, если ты сейчас там где-то царапнешь там лак, который там стоит, ну, или гитару испортишь там, или еще что-то. Ну, это было, правда, давненько, когда страх был. Сейчас уже давно никакого страха нету, просто постоянный поток, и поэтому... Привычка, работа, обыденность, все. Все, все нормально, нічого, нікому нічого не испортил, наоборот, все исправился. Більш докладно для тих глядачів, можливо, які вже їм цікаво зацікавились вашою майстерністю, професією вашою, можна ще перерахувати, які саме ви можете виправити дефекти. Ми зрозуміли, що це не тільки якісь дрібні дефекти, але більш докладно, будь ласка. Наприклад, якщо корпус буде розломан на 3-4 куска, це теж можна відремонтувати різними способами. Якщо гриф буде розломан на 6 кусків, на 6 частей, це теж можна встановити. Можна заказати отаке дерево спеціально заготовлене, можна випилити новий гриф, приклеїти або наростити кусок, который поврежденный. То есть различные проблемы решаю. Перекрасить можно полностью. Вообще в другой цвет можно перекрасить при желании гитару, если есть все инструменты уже для этого и материалы специальные для музыкальных инструментов, которые не портят звук. Там тоже целая специфика. То есть лаки, ну как вот там скрипичные там мастера, там Страдивари, они выдумали там свои как бы, ну, лаки и держали эти в тайне формулы, да, там.
Поэтому здесь не так, конечно, все критично, но тут тоже нужно использовать специальные материалы, не то, которые используются для мебели там. И поэтому... Ну, вы працюєте з оригінальними, з закордонними матеріалами? Так, і матеріали нові використовую, і, ну, скажімо, спеціальні матеріали, які використовуються тільки для музикальних інструментів. І... Олександр, скажіть, будь ласка, ще таке питання зацікавило мене. Коли ви вже не раз, тримаючи в руках, трошечки, мабуть, дефект якийсь виявив, виконавець звернувся до вас, і ви, тримаючи в руках шедевр фабрики чи майстра якогось, так, такий недешевий інструмент, чи ви з свого досвіду вже могли виявити дефект, який чи вже проявив себе з часом, який був припущений майстром чи фабрикою, чи бувають якісь дрібні або, мабуть, суттєві дефекти, які в світ виходять гітари навіть під відомими брендами? Бывает, конечно, Music Man, тот, который, ну, фирма Music Man американская, сделана как бы в Калифорнии, там, где-то, в общем, в ней был заводской брак, то есть ее... Как бы... Это сама гитара, приклад, вы працювали, да, так, да, с инструментом? Да, да, то есть это был дорогой инструмент, человек с Киева написал на Facebook, даже не звонил вообще, то есть он доврился, прислали курьерской службы прямо до подъезда. Так еще было там за дефект? Okay. Да, то есть там он купил ее в Америке, он привез сюда, он не заметил, что там в рифе была вот такая вот углубление, которое не регулировалось анкером. Анкер — это такой стальной стержень, которым можно порегулировать прогиб рифа для удобства игры и для того, чтобы звуки все брались чисто. І там ізначально був брак заводський. Тобто в магазині куплена була гітара за великий цінник? Так, тому що не потратив достатньо часу для того, щоб убедитися, що все нормально з гітарою, тому така проблема виникла. І, звісно, пересилати її там в Америку обратно для ремонту, це ж, ну, дорого і взагалі складно, тому... Он искал здесь, в Украине, и так получилось, что... Олександр, хочу вже, наш ефір добігає кінця, все ж таки попросити вас ще декілька акордів, декілька звуків заграти для глядачів, тому що не часто бувають такі гості, які володіють інструментом і які можуть... Гитара не совсем в играбельном состоянии, поэтому такого чего-то не знаю даже, что сыграть на этом. Важко, так? Да. Ну що ж, шановні глядачі, сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з Олександром Міняйло, гітарним майстром та музикантом. Та зрозуміти, чому музичні інструменти вимагають особливого нагляду, професійного обслуговування. Та чому ті ж інструменти змушують наші серця завмирати, коли вони співають. В студії працював Максим Трофімов, перший міський. До нових зустрічей!